Відкриття великоднього ярмарку в середмісті Хмельницького через дощ, який розпочався з самого ранку, не стало велелюдним. Із 10 запланованих ярмаркових будиночків запрацювало 8. Відвідувачі – поодинокі хмельничани з парасолями. У нас в закупи ходилися, і так ідемо додому і зайшли на ярмарок. А не будете купувати нічого? Поки ні, поки придивляємося. У мене такий характер, я люблю походити. Грошей нема, кишені 50 гривень, але купити нічого не купляли. От купив посішечку. Товари на ярмарку тематичні до Великодня. Кондитерські вироби, солодощі, хлібобулочні, великодні свічки у вигляді яєць та крафтові сири. Кондитерські вироби, торти, тістечка, короваї презентує одна із хмельницьких кондитерських компаній, розповідає її маркетологиня Світлана. Каже, великодні паски виставлять на продаж за кілька днів. У нас є торти, тістечка на щодення, також замовна продукція, дуже популярна на весілля, ви бачите, караваї, обрядові хліби. І торти на замовлення на будь-яке свято. Хлібобулочні вироби виставило на продаж ще одне хмельницьке підприємство, розповідає продавчиня Тетяна. Жінка говорить, погодні умови торгівлі не завадили. Нічого страшного, у природи ні плохої погоди, а ми мусимо виходити і працювати. Торгувати настрій є, тільки знаємо, що в країні робиться. Та каже, частину зароблених коштів передадуть на Збройні сили України. Раді цього і вийшли. Передає нашим захисникам і кошти, і вироблену продукцію підприємство, що виготовляє крафтові сири в Карпатах, розповідає продавчиня Марія. Каже, до Хмельницького приїхали ще вчора. Сири покупцям дають на пробу. Звичайний буц, класичний, дуже добрий, моцарелло. Вистояні є в нас сири, 2 місяці, 3 видишки. Сулугуні, принца, розсипчисто. За словами заступника Хмельницького міського голови Миколи Ваврищука, великодній ярмарок в місті триватиме до Великодня Східного обряду. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.